спосіб життя» – це програма «Hello Body», і ми будемо продовжувати вас дивувати різними вправами. І допоможе нам у цьому Марина Сухач, фітнес-тренерка. Мариночка, я дуже рада тебе бачити. Доброго дня. І ми з тобою вже працювали на інші м'язи, а сьогодні будемо пробувати працювати з м'ячами. Це фітнес-м'ячі. Я м'яча не маю. І, можливо, хтось теж не знає, як з ним працювати. Тому, я думаю, що ти покажеш, розкажеш і поясниш, чому ж саме м'яч нам став зараз у нагоді. Так, звісно, покажу. Доброго дня, ще раз привітаюся. З м'ячем тренування ніколи не буде нудним, тому що постійно ми тримаємо баланс, рівновагу. Це складніше, але цікавіше. Ми пропрацюємо над всіми м'язами і стегна, і пресу, тому розпочнімо, будемо пробувати. Ми повинні адаптуватися, його постійно контролювати і контролювати себе. Як правильно на нього сісти? Ми сідаємо на передню частину м'яча, не посередині, а більш уперед. Так. Ноги тримаємо на ширині стегон, коліна у нас над п'ятами. І зараз ми будемо виконувати скручування. Для цього ми підтягнули м'язи живота. І на видиху, руки перед собою, ми відхиляємося назад. Лопатки не вкладаємо на м'ячик. І потім на вдиху ми повертаємося знову уперед. Наші п'яти міцно стоять на підлозі. Не відриваємо їх. Ти знаєш, Марин, я зрозуміла, у чому тут секрет. Просто треба правильно сісти на м'яч. Так, і його тримати, щоб він і тримати, щоб нікуди він не поїхав нікуди. Не подівся. От, дивіться, якщо він починає від'їжджати, то ми його втрачаємо. Втримуємо і тримаємо так, щоб нам було комфортно. Спина така округла, ми скручуємося. Скруглою спиною ми лягаємо і підіймаємось. І постійно тримаємо м'язи пресу у тонусі. Ми їх не розслаблюємо. Скільки разів нам потрібно зробити цю 10-15 разів, але 2-3 підходи. Так. Дуже добре. Зараз ми зробимо баланс, тому ще посидимо. Угу. Тут так ми вже сидимо з рівною спиною, тягнемося маківкою догори. Разом з руками ми піднімаємо праву ногу на вдиху, на видиху відпускаємо. Можемо виконати це 10 разів, а потім можна ще зробити це складніше. Піднімаємо ногу, розгинаємо, носок на себе натягуємо, ага, згинаємо, важко тримати, втримувати відпускаємо. Але зараз увесь акцент на нашому кресті. Ми давимо центром у м'яч. І як неважливо, як піднімається нога, у нас центр нашої ваги залишається в одному місці. Сконцентруйся на центрі, і ти відчуєш, як легко. Справа важка насправді. Так, і більше носок натягуй на себе. Так. Коліна пряме. О, дуже добре. Все. Добре. 10 разів ти казала, так? 10 разів, але 2-3 підходи обов'язково, щоб був результат. Так. Добре, можна вставати з м'яча. Тепер буде трохи складніша вправа, тому що ми будемо працювати над передньою частиною стегна та рівновагою. М'ячик знаходиться біля нас. Ноги на ширині стегон. Ми ставимо праву ногу на м'яч, коліна повинна бути на повітрі, а стопа лежати на м'ячі. Нога, на якій ми стоїмо, трохи зігнута у коліні. М'язи пресу підтягнуті, спина рівна. Ми нахиляємось уперед, відкочуючи м'яч назад. Видах, повертаємось. Стараємося вагу розподіляти на обидві ноги. Не стояти лише на лівій. Тримаємо рівну вагу. І це дуже схоже на ластівку. Схоже. Тягнемось. Пістолети ще була така вправа, пам'ятаєш, на одній нозі, коли треба було підніматися. Але це трохи легше. У нас є м'яч, він нам допомагає. Теж виконуємо 10 разів. Вже відчуваємо напругу. Квадрицепс працює. Дуже добре. Обов'язково зробимо це на іншу ногу. Так, для іншої вправи нам необхідно буде на м'ячик лягти з животом. Так.
Для цього нам спочатку треба стати на коліна. М'яч підкотити до живота. М'язи напрягли. На м'ячик лягли. І рука за рукою обережно переходимо уперед. До рівня колін. Є? Є. І підтягуємо до себе коліна. На видиху. Можна пальці більш широко розставити, тобі буде легше триматися. Добре виходить. Можна трохи м'якше. Вирівняли коліна та повертаємося назад. Так, зараз ми м'яч під ліве стегно вкладаємо. Вирівняли верхню ногу, яка у нас зверху знаходиться, права. Лікоть теж на м'ячу. Підтягнули м'язи пресу. Та будемо піднімати на видиху праву ногу догори. І зараз спробуємо натягнути носок від себе і розвернути п'яту у стелю. Треба зробити 10 разів, а потім ще залишити у верхньому положенні. Та починаємо згинати, розгинати ногу. І все це напруження, яке ми вже накопили, ми його доводимо до такого максимуму. Це справді максимум. Тримаємося. Видихаємо. І теж виконуємо 10 разів. М'язи преси теж працюють. Ми їх тримаємо у тонусі і за рахунок цього вони при роботі. Є. Трохи відпочити, можна сісти на свої п'яти і, зрозуміло, потім поміняти бік. Коліна зігнули, верхня нога рівна. Носок натягуємо зараз від себе. І така нога у нас становиться дуже гарною. Бачиш, всі м'язи зараз видно. Так. Дуже гарна вправа, до речі. Сідниці теж працюють. Виконуємо 10 разів. Залишаємо в верхньому положенні та ще згинаємо, розгинаємо. Доводимо себе до ідеалу і до максимального напруження. Це зараз робити дуже важко, але необхідно. Також виконуємо 10 разів. І останній, і можна відпочити. Ух! Це, знаєш, дуже складні вправи насправді. Можна трохи розтягнутися, це вже не складно. Ми сідаємо. М'ячик перед собою, ноги якомога ширше. Видихаємо і долонями штовхаємо м'яч уперед. Тягнемося животом до низу, до полу. Тут трохи зафіксувалися. Трохи м'яч на себе знову підкрутили. І на видоху ще далі відштовхнули від себе. Нарешті ми це зробили. Марин, я тобі дякую. І дякую тобі за сьогоднішню вправу. Остання вона, мені здається, взагалі така була напружена. Але ж нам потрібно так. Від простішої до складнішої ми робимо усі ці вправи і розуміємо, для чого. Так, так. Потрібно постійно міняти якісь вправи для того, щоб нам було не так нудно і щоб наше тіло воно не звикало до одноманітних навантажень. Ну, дякую тобі за оці м'ячі, справді класні, супер. Ну що?